Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. 12 днів тривають роботи з заміни колектора на вулиці Лісковій. Наша знімальна група виїхала на місце робіт подивитись, що вже зроблено. За минулий тиждень тут було прокладено 18 метрів нової труби каналізаційного колектора. Роботи тривають і зараз. Лише на вихідних їм трохи завадив дощ. Дощову воду відкачують, трубу будуть прокладати на сухе. Роботи на вулиці Лісковій відбуваються згідно підписаного контракту з компанією «Укрспецоборудовання». Роботи виконуються в тому обсязі, в якому було заплановано. На зараз прокладено 24 метри труби діаметром 1000 і далі роботи тривають. Є домовленість з підрядником, що в кінці цього тижня та началі наступного він подвоїть кількість техніки, він подвоїть кількість робітників і роботи будуть йти вже швидше. Термін виконання робіт заявлений в контракті – 90 днів. Підрядник розраховує на це подвоєння, і ми поки що сроки не міняємо. Якщо не буде якихось непередбачених робіт, якщо не буде якихось непередбачених наслідків руйнування цього колектору, стан цього колектору, ми поки не вскриємо його, то ми деякі речі не можемо передбачити. За контрактом потрібно замінити 485 метрів труби колектору. Для виконання робіт з міського фонду ліквідації наслідків техногенних аварій виділено 8,5 мільйонів гривень. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Підкорили гору, стрибнули за висоти 72 метри та станцювали бойовий гопак. Члени Миколаївської козацької громади запросили побратимів з інших областей України, аби ознайомитися зі старовинною місцевістю та взяти участь у екстремальних розвагах. Представники Миколаївської козацької громади запросили своїх друзів з Одещини та Хмельниччини до села Мегія. Для гостей організували міні-фестиваль з випробуваннями. Козаки і козачата подолали перший етап випробувань, зійшли на Протичанську скелю та встановили на ній свої знамена. Висота 72 метри, довжина 457 метрів. Це параметри тролею над Родоновим озером. Швидкість спуску – до 126 км на годину. Звичайно, враження, такі яскраві, відчуття польоту. Не знаю, страху абсолютно не було. Був такий просто неймовірний захват. І не знаю, якби мене запитали, чи я би ще раз це зробила, однозначно, це дуже непросто. Такі емоції аж через край. Для представників громад організували історичну лекцію про цю місцевість та її козацьке минуле. Діти повинні знати, де вони живуть, що тут відбувалося, яка їх історія, які їхні пращури, як вони жили на цій землі, як вона розвивалася. Ці документи колись для нас були закриті. Їх можна було побачити тільки фахівцям. Сьогодні ці документи вони стануться відкритими, і це потрібно обов'язково розказувати нашим дітям. Після лекції козаки показали свої вміння володіти зброєю та обмінялися навичками бойового гопака. Бойовий гопак з часом, коли ти починаєш їм займатися і цікавитися, він мимоволі перетворюється в стиль життя. Ти їм живеш, про нього думаєш, кожну вільну хвилину він є головною метою та твоєю ціллю. Олег Генделевич приїхав з Хмельниччини. Каже, на Миколаївщині йому сподобалось.
враження як найкраще. Дуже гарна природа, дуже гарні місця, історичні місця, багаті своєю історією. От, дуже багато вражень для дітей і для дорослих так само. Всього козаків зібралося 40 чоловік. Отаман Миколаївської козацької громади Сергій Параскун каже, хоче привезти у гості ще більше побратимів. Ми хочемо познайомити Україну з Україною, щоб притягнути сюди більше наших побратимів, щоб в наступному році зробити тут повномасштабний фестиваль національного виду спорту бойового пака. Запросити більше шкіл бойового пака, запросити наших побратимів, які теж займаються спортом, тому що бойовий гопак, рукопаш «Спас» – це сучасний ММА, який має просто національне коріння, національний вид спорту. Після бойового гопака козаки повернулися до табору. Збори тривали 3 дні. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск вже о 8:00. Залишайтеся з нами та командою нового дня.